Що стосується візиту до Сполучених Штатів Америки, от очевидно, що вони будуть стосуватися того ж самого комплексу питань. І от в тому є якби проблема, що замість того, щоб на зустрічі Зеленський-Байден обговорювати стосунки двох держав, ну вже ж очевидно, що змістом цієї розмови буде в тому числі на 90% те, про що ми з вами проговоримо. Тобто, насправді, якби перебіг подій, власне, в тому і причина була відсунення візиту, бо очевидно було, що в Вашингтоні розуміли попередні зустрічі Зеленського і Меркель, і в Вашингтоні чекають, а яку відповідь Київ дасть? Бо в Вашингтоні знають, що привезе Меркель в Київ. І насправді в Вашингтоні треба буде ставити крапку в тематиці і позиції України по Північному потоку, по транзиту, по формулі Штайнмайєра, по трьохсторонній контактній групі, по Нормандії. От. Іначе б так не американці не відносилися до теми Кримської платформи, там, і так далі, і так далі. Так. Тут дуже багато суміжних речей, які показують, що з одного боку, для мене це позитивно, що німці, американці намагаються поїзд, на якому дійде президент Зеленський, поставити на рейси, а з іншого боку, я бачу, наскільки квола позиція Києва, а сівши на цей поїзд, Зеленський не може справитися з його управлінням і хоча б запропонувати свою швидкість руху цього поїзду. Я вже не кажу про те, що він не розуміє, що на шляху руху цього поїзда є світлофори, є зупинки, є паузи. І він буде просто повзти, як його будуть штовхати американці з німцями. От. І, власне, оці от компанії, які зараз намагаються пояснити Києву чи знайти своє місце в питаннях вуглеводнення, вони тільки зайвий доказ того, хто буде поїздом управляти, хто буде туди вугілля закидати, чи там буде мазут. Ну, воно якби вже вимальовується картина. І дуже важливо, щоб президент Зеленський принаймні розумів це і був готовий або згоду давати, або говорити про інтереси України, або свої пропозиції висловлювати як контрпропозиції тому, що буде звучати. Ну, принаймні, скажімо, у нинішній ситуації я бачу декілька можливих варіантів дій для президента Зеленського під час візиту до Вашингтона. По-перше, Вашингтон піддається до розмови. По-друге, Вашингтон не в повній мірі приймає позицію Берліна. По-третє, Вашингтон на 3/4 не приймає позицію Москви. По-п'яте, Вашингтон готовий слухати аргументи, особливо ті, які стосуються ситуації в регіоні, ситуації на євразійському континенті і глобальної ситуації. І Вашингтон, про шосте, сприймає пропозиції України щодо ролі і місця України як в європейській, регіональній, так і світовій політиці. Адже зверніть увагу, що тут є в питаннях між Вашингтоном, Парижем і Берліном одвічна дискусія. І, власне, Вашингтон готовий слухати. Чи є змістовні варіанти пропозицій з боку України? Є. І, щоб не тратити час, їх історія знає. От. І в даному випадку перше, що на поверхні лежить, це роль України в союзі з Польщею і Литвою стосовно формування відповіді по Білорусі. Це піднімає дуже серйозну акцію України в регіональній європейській політиці. Друге, це, власне, формування і участь у континентальній європейській політиці і роль у цьому України англосаксонської групи держав. Ну, в першу чергу я маю на увазі Лондон. І ще суперважливо, це місце і роль України в участі в цій політиці Китаю. Київ ніяк не може втямити,
що треба розрізняти політичну співпрацю, міжнародну, зовнішню, дипломатичну, економічну. Як їм пояснити цим молодим людям, що сьогодні подавляюча більшість європейських держав, Сполучені Штати Америки, мають гігантські об'єми товарообороту з Китаєм і дистанціюються від політики, а Київ чомусь гальмує питання товарообігу і робить пріоритет на політику. Чи то це наслідок інфекції, яку завозить постійно сюди Кремль заносить, чи то це нездатність сформувати, власне, бізнес-пропозицію? Ну, я поки що не знаходжу причин, щоб пояснити поведінку Києва, власне, на китайському напрямку. Але це виглядає дуже нефахово з точки зору влаштування двосторонніх стосунків. Перше, що важливо, до таких зустрічей треба готуватися. Друге, треба викинути будь-які емоції на смітник. Третє, вирахувати не більше трьох питань, які треба обговорювати. Більше того, якщо будуть нав'язуватись четверте і п'яте, треба говорити про необхідність утворення робочих груп, підготовки, формування відповідей на ці питання і так далі. І по цих трьох ключових питаннях, а вони стануть очевидними після візиту канцлера Меркель Німеччини, провести дуже серйозну глибоку підготовку. І вона стосується, власне, вже того означеного переліку. І подати свої пропозиції. Більше того, для мене очевидно, що попередні ці пропозиції мають бути озвучені під час зустрічі з пані Меркель. Очевидно, що через декілька годин після повернення з Києва, а може і по дорозі, канцлер Меркель переговорить з президентом Байденом. Це очевидно і зрозуміло. В Києва ще залишається час для того, щоб у цій дистанції до зустрічі з канцлером, після зустрічі до зустрічі з президентом Байденом сформувати відповідь на ці питання. Наскільки? Ну, причому є декілька варіантів можливої поведінки президента Зеленського з точки зору інтересів України. І тут важливі і кадрові пропозиції, і економічні пропозиції, і воєнно-політичні пропозиції. Тут важливо все. Розуміння того, що трьохстороння контактна група і ТКГ є безальтернативними, вже минуло. Це розуміння вже давним-давно минуло. На сьогоднішній день Київ має право говорити про інші пропозиції. Важливо при цьому, щоб в пропозиціях була мотивація і Берліну, і Парижу, і Лондону, і Брюсселю в Вашингтоні брати участь у цьому, мати свій інтерес у цьому процесі. А цей процес, на щастя для Києва, Росія сама підказує, ага, ви тягнете сюди політику, добре, а ми будемо економіку тягнути. Добре. Ви хочете це питання вирішувати винятково політичним механізмом? Добре, ми будемо воєнно-політичним механізмом вирішувати це питання. Я не буду зараз озвучувати пропозицію, але, в принципі, напрямки, то я вказав, де можливо зараз оцей проривний крок. І все це є, воно лежить на поверхні, і не треба його так спорадично викидати. От тут запитували у Байдена, чому ми не в НАТО, а тут так ставте ракети у нас. А подумати і логіку цю вибудувати і пояснити, що це не просто взаємопов'язані речі, це допоміжні одне одні речі. В тому числі і питання транзиту, в тому числі і питання моделі української економіки. Бо воно ж вже якби вимальовується, в тому числі і ролі енергосектору, в тому числі і ролі вуглеводнів і атомної енергетики в енергетиці України. Ну і багато-багато чого. Ну, тут перше, треба чітко розуміти, ніякої трагедії
оконечної вже там смерті в тому, що відбувається для України, немає. Є біда в чому? Є нездатність політичного керівництва системно подивитися на ці речі і бути, якщо хочете, ну, в доброму розумінні цього слова дилетантом, розуміти, що всі ці процеси взаємопов'язані, і запропонувати друзям, союзникам партитуру, як має бути все це зроблено з точки зору інтересів України. Зрозуміло, що в них є свої інтереси, але з друзями інтереси погоджують. Я на цьому наголошую. З противником воюють. А в нас іноді виходить навпаки.